Це є унікальний екобус, саме в Україні перший, в тому плані, що тут є широкий перелік, ми можемо приймати широкий перелік тих небезпечних відходів, які взагалі існують. Тому що є один екобус в Львові, ми знаємо, їздить, він приймає лише батарейки і люмінесцентні лампи. Наш екобус приймає ширше перелік відходів. Хмельницький екобус приймає відпрацьовані фільтри, електронне обладнання, медикаменти та побутову хімію. Його придбали у рамках міської програми збору небезпечних відходів. Він обійшовся бюджету у понад 700 тисяч гривень. Ну сам термометр. Приймаєте сувенірчик такий? Сувенірчик. І графік. Принесли 4 термометри, які в нас вже зберігалися декілька років вдома, і просто викинути на сміття в контейнер біля будинку свого, мені якось не дозволило моє знання того, що на сьогоднішній день вони є небезпечними для довкілля, для людей. Ці всі речовини, які знаходяться, токсичні, вони мало того, що вони проникають в ґрунт. Воно в різному ступені повертається різними шляхами, повертається до тої самої людини, але вже всередину організму. І першим постраждають людські нирки, а для дітей то взагалі дуже шкідливо, коли формується організм. Сьогодні хмельницький екобус вирушив у свій перший рейс. За годину роботи працівники спецкомунтрансу зібрали 19 кілограмів небезпечних відходів. Зберігати на території комунального підприємства їх не будуть. Після сортування та пакування відправлятимуть на утилізацію, каже Микола Ваврищук. У спецкомунтрансі заключили угоду із столичним підприємством, яке має на це ліцензію. Небезпечні відходи у Хмельницькому екобус збиратиме щоп'ятниці, суботи та неділі. Працюватиме по черзі у всіх мікрорайонах міста з 9 до 19 години. Інформація про те, куди вони можуть здати відходи небезпечні, які містяться в складі побутових, розміщені на під'їздах мешканців міста. Також на сайті міської ради буде інформація, на сайті Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» буде інформація. Також розміщується інформація в тролейбусах міста, будуть розміщені банери на контейнерних майданчиках. Тетяна Прицикар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.